Сьогодні понеділок, 10 жовтня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» і НІС-ТВ і онлайн-виданні «Квесті» та «Шиповнік». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Новий тиждень в Україні почався трагічно. Зранку російські окупанти завдали ракетних ударів по різних містах України. Під обстріл потрапили Київ, Львів, Запоріжжя, Харків, Вінниця, Тернопіль, Дніпро, Миколаїв. Від самого ранку майже по всій території України оголошена повітряна тривога. Наразі відомо, армія Російської Федерації випустила понад 80 ракет. Близько 45 збили сили протиповітряної оборони. Цілили переважно у критичну інфраструктуру. Внаслідок масової ракетної атаки пошкоджень зазнали 11 важливих інфраструктурних об'єктів у 8 регіонах та Києві. Частина областей була без світла, деякі залишаються і досі. Зараз у містах починають відновлювати електропостачання та подачу води. На жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Точна кількість постраждалих уточнюється. Російські окупанти продовжують ракетний терор Миколаєва. Минулої ночі місто знову зазнало масованого обстрілу. Постраждали житлові будинки, промислові об'єкти та заклад вищої освіти. Кореспондент телеканалу «Март» Олександр Матюшенко побував на місцях ворожих прильотів. Усі деталі у сюжеті. Кілька відносно спокійних днів, аж ось російські окупанти знову обстріляли Миколаїв. 10 жовтня близько першої ночі рашисти випустили по місту 10 ракет з модифікованих зенітно-ракетних комплексів С-300. Влучання зафіксовані в різних районах, вкотре мішенню для терористів став один з університетів Миколаєва. У мене за спиною ви можете бачити один з корпусів Національного університету кораблебудування, який вчергове влучила ракета, і знову це була ракета С-300. На щастя, ніхто з персоналу не постраждав, триває усунення наслідків цього обстрілу і відповідні слідчі дії. Будівля вишу зазнала значних ушкоджень. Зруйновано кілька поверхів, понівечено навчальні кабінети та аудиторії, вибито чимало вікон і дверей, пошкоджено дах закладу. Також під ворожими прицілами опинилися житлові райони Миколаєва, зокрема приватний сектор, складські приміщення, заклади комунальної та державної власності. Інформація щодо жертв не надходила, тривають усунення наслідків обстрілів, в деяких локаціях досі триває пожежогасіння, це промислові об'єкти. Один з боєприпасів влучив у приватний сектор. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, уламки ракети впали на дорогу та паркан біля будинку. Група піротехніків вилучила снаряд для подальшого знищення. На щастя, ніхто з цивільних не постраждав. Люди, які живуть у сусідніх будинках, зізнаються, звук падіння нерозірваного боєприпасу дуже налякав їх. Лежали і дрожали. Похоже, це була остання, вважали ми, тому що сильно громко, сильно остання. Мій дом, слава Богу, не пострадав. Я просто благодарю Господа Бога. Навіть ні окон, нічого. Все, слава Богу, хоча тут 5-7 метрів це все лежить, ця болванка. Я не знаю, это чудо какое-то господнее. У них тоже, слава Богу, с домом ничего, у них только забор пострадал. Наразі на місцях ворожих прильотів тривають заходи з ліквідації наслідків обстрілу. За інформацією оперативного командування «Південь», станом на 16:00 10 жовтня загалом сили протиповітряної оборони над Миколаївщиною змогли збити 14 крилатих ракет ворога. З прифронтового Миколаєва Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для Є-Новин. Українців просять за можливості обмежити споживання електроенергії сьогодні з 17 до 22 вечора. Про це повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко. За його словами, це допоможе пройти критичні навантаження наших електромереж. Також у головному управлінні розвідки пояснили, Росія завдала масованого ракетного удару, аби створити паніку серед українців, залякати європейську громадськість та знищити теплоелектростанції. І наостанок трохи гарних новин. Міський голова Олександр Сєнкевич нагородив працівників Головного управління Державної податкової служби в Миколаївській області подячними листами. Їх отримали кращі спеціалісти, які попри війну залишилися в місті та продовжили виконувати свої професійні обов'язки. Більше про урочистості розповість моя колега Наталя Засядько. З нагоди Дня захисників та захисниць України, який держава відзначатиме 14 жовтня, у Миколаєві нагороджують спеціалістів різних сфер. Усі вони з початку повномасштабного вторгнення Росії продовжують працювати на своєму фронті та наближати нашу перемогу. Днями мер Олександр Сєнкевич завітав із подячними листами до працівників податкової служби. Грамоти вручив за високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток податкової служби та самовіддану працю в період воєнного стану. Бажаю кожному з вас сьогодні міцності духу, здоров'я. Нині, попри відносну близькість міста до лінії фронту та постійні обстріли з боку військ Російської Федерації, у Миколаєві безперебійно працюють державні податкові інспекції. Також на своїх сторінках у соціальних мережах податківці інформують населення про зміни в законах та відповідають на найпопулярніші запитання від користувачів. За таку важливу зараз роботу міський голова від імені всіх жителів міста віддячив працівникам податкової служби. Тож дякую вам за стресостійкість. Дякую вам за все, що ви робите. Міський голова наголосив, подячними листами відзначатимуть фахівців усіх служб та управлінь. Таким чином хочуть підняти бойовий дух тим, хто у складні часи залишається вірним своїй країні та місту. Наталя Засядько, Іван Гончаренко, Валерій Федченко, телеканал «Март» для Є-Новин. На цьому поки все. Ви дивилися Є-Новини. Єдині новини від 4 провідних медіа Миколаєва. Телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-виданні «Квесті» та «Шиповнік». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!